Смертельне ДТП трапилося на українсько-польському прикордонні. В селі Угринів не розминулися два автомобілі – Марок Джилі та Міцубіші. Пасажира першого авто загинув одразу на місці інциденту. Ще шістьох доправили до лікарні. Однак в медзакладі обірвалося життя ще й водія Джилі. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини зіткнення, однак за попередньою версією водій автомобіля Міцубіші не впорався з керуванням через погодні умови та в'їхав в іншу автівку.